Так, і зараз будуть долучатися учасники. Так, я поки у мене оконечко наше зменшене, я зараз не бачу, хто там доєднується. Да, в Так, нас якщо ти получають бачиш. долучатися. Да, нас зараз долучаються. Якраз поки долучаються. Всіх вітаю, хто долучається до нас зараз. У мене велике прохання. Поставте, будь ласка, в чаті чи плюсики, чи напишіть, будь ласка, чи ви нас чуєте, чи ви нас бачите, щоб якраз використаємо цей час для, скажімо так, технічної перевірки. Людмила, дуже дякую. За комент. Так. Тім, дякую. Бачать, так? Так, Ми бачиш. трошечки зачекаємо, Кать, по часу, що хвилиночку там чи дві, Так, бо пару хвилин, люди. зазвичай ми чекаємо. Для тих, хто долучається, в мене велике прохання використовувати чат активно на протязі всього вебінару, на протязі всього всієї нашої зустрічі, записувати туди запитання, які ми обговоримо в кінці, тому що знаю точно, що поки ми дійдемо до кінця, ви можете забути про своє питання, а воно може бути для вас дуже важливим. Тому пишіть, будь ласка, ваші запитання в чаті. І також буду вдячна, якщо поділитеся, з якими, ну, скажімо так, цілями ви долучилися, тобто хто ви, що ви шукаєте, тобто ви учень чи вже студент, якщо якого там класу чи курсу, яку програму шукаєте, що саме цікавить, щоб ми на одну зустріч провели з максимальною користю саме для вас, тому що цю зустріч ми зробили виключно для вас. От, і щоб після даної зустрічі у вас як мінімум вже було розуміння, що робити далі, як з цим працювати, ну а можливо вже приймати певні кроки. Домовилися? Так, добре, поки що, можливо, підключаються люди. Я хочу все ж таки представити нас, хто ми є. Мене звати Вікторія Самая, я є власниця своєї освітньої академії Global Up. Ми займаємося виключно супроводом дітей та дорослих в навчальні заклади за кордоном. Сьогодні і взагалі на протязі червня у нас будуть вебінари, присвячені навчанню в Канаді. Це дуже крутий напрямок, і ми його дуже обожнюємо. Канада надала нам такі величезні можливості і по цінах, і по спрощеному візовому режимі. Ми про це сьогодні будемо з вами говорити. Я ще хочу сказати, що у нашу агенцію ви можете звертатись ще за профорієнтацію для ваших дітей або для вас, як для дорослих, бо багато дітей ще не визначені, ким вони хочуть бути, на який шлях їм становитися. Можливо, соціум навіює якісь, можливо, спеціальності, які не відповідають вашій дитині, не відповідають її внутрішньому стержню. Тому профорієнтація – це дуже гарний шлях, да, для розвитку майбутнього вашої дитини або вас, якщо ви на сьогодні не знаєте, куди йти і далі, яку, можливо, нову професію отримувати. У нас ви також можете замовляти вивчення мов. Зараз ми пропонуємо це в онлайні. Також ви можете замовляти візи в різні країни, студентські, можливо, навіть туристичні, якщо батьки також виїжджають, або бізнесові. Я хочу представити вам Катерину Олійник, яка сьогодні виділила час та приєдналась до нас в вебінар-комнату. Катерина є офіційним представником канадських коледжів, за які сьогодні будемо розмовляти, які програми надаються нам, українцям, з якими грантами, нам підготували гранти дуже чудові.
Ви задаєте свої питання на протязі вебінару. Я хочу, щоб у нас така була з вами родинна зустріч, дуже тепла, атмосферна, щоб ми відповіли вам на усі питання, щоб ви визначились правильно для себе, обрали вірний шлях. Катерина, привіт, ти вже пару слів сказала нашій аудиторії. Я можу передати тобі слово. Будь ласка, наша група аудиторія, хто вже приєднався, напишіть все ж таки, які IT-напрямки ви розглядаєте. Можливо, ви вже визначились, можливо, це буде кібербезпека, програмування, можливо, щось інше. Бо напрямки в IT-сфері дуже різноманітні. Сьогодні ми про все це будемо розмовляти. Напишіть, хто вже знає, що хоче. Або ми взагалі, хто володіє інформацією, як працює IT-сфера. Так, дякую, Віка, за таку можливість сьогодні зустрітися з студентами, які цікавляться IT-напрямком. Так, я наразі поширила екран. Підкажіть, будь ласка, чи ви його бачите, щоб я розуміла, чи можу я далі продовжувати? Так, Віка, ти бачиш мій екран? Бачимо. Супер. Так, бачимо, тобто, все добре. Сьогодні будемо говорити про IT, виключно про IT і про IT в Канаді. Звичайно, в рамках огляду IT-сфери ми, скажімо так, ми розберемо, як працює ця IT-сфера. Ми розберемо навчальні заклади, які я представляю. До речі, так, мене звати Катерина Олійник. Я взагалі являюсь представником 5 канадських коледжів, про 3 з яких будемо говорити сьогодні. Про інші ми будемо говорити на наступних зустрічах. От, тому долучайтеся. А в загальному сьогодні розберемо IT-сферу, програми навчання, які вони бувають. Саме якщо ми говоримо про програми навчання в Канаді, тому що вони відрізняються від програм навчання в Україні. Про умови вступу, розберемо, що таке стажування, які вони бувають, яка в них різниця, на що звертати увагу. Також розберемо різницю між коледжем та університетом. Поговоримо про спеціальні умови та спеціальні ціни для українців, які в нас наразі є в наших навчальних закладах. Ну, звичайно, розберемо візові питання з допомогою Вікторії, звичайно. Так, ну що, поїхали. Так, в мене питання, чи переключився слайд. Віка, скажи, будь ласка, тепер, щоб вже я спокійно могла рухатись далі. Або аудиторія, підтвердіть, будь ласка, чи бачите ви слайд, як працює IT-сфера та заробітна плата IT-спеціалістів? Так, бачимо. Супер. Бачимо. Так, хочу почати саме з цього, тому що при повному розумінні, як працює IT-сфера, на що звертати увагу, вам буде простіше і зрозуміліше обрати програму, підібрати саме під ваш кейс, і, в принципі, зрозуміти ті програми, які ми надалі будемо розглядати. Тобто, будь-яка IT-компанія або IT-відділ – це, по великому рахунку, це або один якби великий IT-проект, якщо ми говоримо про IT-відділ в якійсь сфері, там, я не знаю, в навчальному закладі, в банку, в там, авіакомпанії. Це буде великий проект саме в цій спеціалізації. А якщо ми говоримо про IT-компанії, то вони курують багато IT-проєктів одночасно. При цьому, незалежно від того, чи це IT-компанія, яка курує багато проєктів, чи це IT-відділ в якійсь компанії, структура його буде однакова. Будь-який проєкт, будь-який департамент, IT-департамент в якійсь компанії, він складається з певних департаментів, він складається з певних спеціалістів. Тому відразу хочу забігти наперед і сказати, що про ось таку загальну звичну для вас, можливо, назву програми як Computer Science, да? Комп'ютерні науки, це така досить популярна
і загальна назва, і загальна програма, яка дає базу і розуміння, якраз, що таке IT-сфера, як вона працює. І, скажімо так, тут більше готує як системного адміністратора, тому що по факту людина не зможе виконувати функціонал певного спеціаліста, який відноситься, відповідає до певного департаменту. Тобто кожен IT-проєкт, кожна IT, якщо ми говоримо про IT-департамент в якійсь компанії, то він буде містити в собі, ну якби, обов'язково буде мати спеціаліста-розробника. Розробник, тут ми говоримо і про back-end, і front-end розробника, якщо говорити, ну, скажімо так, українською мовою, тобто розробник, який пише програму, веб-сайт, так далі, тому подібне, технічно, да, от, під таку підложку. І розробник інтерфейсу, розробник якраз візуальної картинки, яку ми бачимо, коли ми використовуємо, наприклад, як зараз ми використовуємо Zoom, да? Де яка кнопочка знаходиться, якого вона кольору, так далі, тому подібне. Ось це розробляє якраз спеціаліст, він називається User Experience and Interactive Design. Да? Тобто це окремий девелопер, який розробляє, як буде виглядати інтерфейс. Ну як, це він не малює, він це прописує кодами, да? Тому він теж девелопер. Є людина, яка відноситься, яка робить, займається кібербезпекою, відноситься до інфраструктури, якщо ми говоримо про отакі, да, департаменти проєкту, сюди відносяться спеціалісти по кібербезпеці. Як правило, в залежності від розміру IT-департаменту чи від розміру IT-компанії, людина може поєднувати, наприклад, дві спеціалізації, це може бути розробник разом з спеціалістом з кібербезпеки. Якщо велика компанія, то, як правило, це дві різні людини, це два різних спеціаліста. Звичайно, без аналітика не обходиться жодна IT-компанія, не обходиться жоден проєкт, тому що тільки на основі аналітики, даних аналітиків, скажімо так, робиться розробка або доробляється якесь оновлення програми, або в принципі щось, ну, в загальному, як тільки навіть створювати, є замовлення, що хтось там, замовник хоче створити якесь там програмне забезпечення, то спочатку робиться аналітика, щоб його максимально якісно зробити. Без аналітики нікуди. Звичайно, без тестувальників також, тому що перед тим, як віддавати замовнику або вже віддавати в компанію для користування певної програми, там додатку, так далі, тому подібне, чи веб-сайту, його спочатку обов'язково тестують на всі різні баги, помилки, зависання, так далі, тому подібне. І, звичайно, сюди відносяться QA-спеціалісти. Є архітектура і є бізнес. От, до речі, тут я хочу наголосити, що не обов'язково бути технарем, щоб працювати в IT-сфері. Якщо ви дійсно хочете такий хардовий блок, да, от по технічний, то це, звичайно, вам треба йти в девелопери. Якщо ви хочете щось, якусь таку серединку, то це буде тестувальники або спеціалісти з кібербезпеки, тому що там буде технічне навчання, там треба знати і вивчити мову програмування, писати код і так далі, тому подібне, але це не буде настільки, ну скажімо так, хардово і не настільки насичено і технічно насичено. Це все-таки буде, якщо порівнювати з навіть з програмою навчання, да, девелоперів буде більш таки технічно насичена програма, ніж у спеціалістів по кібербезпеці та у тестувальників. А якщо ви людина, яка, ну, взагалі, наприклад, не дружите з технічною базою, але, ну, дуже хочете працювати в IT, вам також знайдеться містечко під сонцем. Я вам тоді рекомендую дивитися в сторону аналітики або в сторону саме керування проєктом та ведення перемовин, переговорів, які відносяться саме до сферу, да, до департаменту бізнесу. До речі, хочу звернути увагу також, що дуже часто, якщо ми говоримо саме про IT-компанії, в яких, наприклад,
які, наприклад, ведуть багато одночасно проєктів, да, і вони як ведуть замовники, то, як правило, до цього проєкту завжди долучається спеціаліст, який не має ніякого відношення до IT-сфери, але при цьому дуже гарно володіє, ну, скажімо так, розуміє сферу, з якої прийшло замовлення. Да? Там, якщо це, наприклад, замовлення прийшло з банку, то це буде обов'язково якийсь банківський працівник. Якщо це замовлення прийшло, наприклад, з авіакомпанії, то це буде обов'язково працівник авіакомпанії, да, в залежності там, чи технічний відділ, чи там безпека, чи там програми, там якесь забезпечення для бронювання квитків. Тобто саме той, хто володіє цією інформацією. Тобто ви можете бути частиною IT-проекту, навіть взагалі не маючи ніякого IT-нагрузки. Ну і нижче ви бачите варіанти, скажімо так, позицій та вакансій, які наразі існують на ринку Канади і не тільки Канади. І як бачите, computer specialist таких немає вакансій. Є чітко зазначена вакансія бізнес-аналітик або technical architector, або developer, або data analytic, або системний аналітик, або тестувальник. Тобто все є чітко, прив'язуючись до певного функціоналу, який буде до певного процесу, який буде закривати людина. Тобто не загальна інформація про те, як працює IT-сфера, а про те, що ви будете повинні закрити обов'язково певний процес. Тому і виходячи з цих позицій, да, що, тому що ви маєте розуміти, для того, щоб побудувати якісну кар'єру в ІТ, потрібно розуміти, ну, скажімо так, ким ви хочете працевлаштуватися, і, звичайно, вже під ці потреби ви елементарно можете піти будь-яку вакансію по даній, да, по даній спеціальності і дивитися, які потреби, які, скажімо так, знання, вимоги до цього кандидата. І тоді вже підбирати програму навчання. При цьому, звичайно, дуже важливу роль грає при виборі ще програми навчання, дуже важливу роль грає саме заробітна плата, яку ж ти, на яку ти очікуєш отримувати. Да? І тут також, я сподіваюся, також я вам допоможу сьогодні, тому що якщо ми говоримо про Канаду, то в Канаді ми маємо два типи працевлаштування. Перший тип – це звичний для нас, українців, це працевлаштування в штат компанії на постійну основу, для нас це певна стабільність, так далі, тому подібне. А другий варіант – це контрактна основа, яка не дуже популярна в Україні. І, ну, скажімо так, для українців це, ну, десь, мабуть, нестабільність. Але якщо ви порівняєте рівень заробітних плат, я думаю, що будете приємно вражені, що різницею. На контрактній основі вигідніше працевлаштовуватися як фінансово, так і в принципі для вас як спеціаліста. Поясню чому. Тому що, наприклад, якщо ви працевлаштовуєтесь в штат на певну позицію, ви будете з дня в день, з року в рік, там, з місяця в місяць, з року в рік виконувати один і той самий функціонал. Ви не будете нічого нового робити. Якщо ми говоримо про те, що ви нового нічого не робите, ми говоримо про те, що ви десь починаєте відставати від певних якихось там, да, змін, які є в даній сфері. От. І тому через 5 або 10 років, пропрацювавши на позиції, на одній тій самій позиції, потім вам буде набагато важче працевлаштуватися на нову вакансію, на нову посаду. Тому що на вас будуть дивитися як на спеціаліста, який не розширив свою кваліфікацію і не зробив апгрейд своїх, ну, скажімо, навиків і знань. Так як, на відміну, працівник на контрактній основі, з кожним новим контрактом, по-перше, він має більш, скажімо так, широке портфоліо. Таким чином він відразу може підвищувати свою планку заробітну. Да? Да? Тобто на яку заробітну плату він погоджується. Там, якщо тебе контракт річний, то чи через рік тебе 100% буде підвищення зарплати. Якої, ну, гарантії цієї ви не матимете при оформленні в штат. Там вже буде залежати від вашого керівника, чи захоче він вас
трошечки побалувати, підняти вашу зарплату і наскільки він її підніме. Другий момент, то що якщо ви працюєте на різних проєктах, однозначно, по-перше, ви розширяєте свої навики комунікації між департаментами та колегами з новими людьми. Це завжди дуже корисно. По-друге, ви однозначно розширите свої практичні навики, тому що ви можете десь виконувати трошечки інший функціонал, або, наприклад, ви можете сьогодні, наприклад, цей рік ви робите проєкт для банку, наступний рік ви робите проєкт, наприклад, для навчального закладу. Через рік там чи через півроку ви робите проєкт, наприклад, там, я не знаю, для Міністерства оборони. Розумієте? Тобто настільки різні галузі, і ви таким чином себе реально прокачуєте. Тобто ви будете мати в своєму портфоліо набагато якісніше, ну, ширше знання. Таким чином ви і при працевлаштуванні, і при пошуку нового контракту ви будете більше затребувати. Ось така різниця. Ну і вже на що я хочу зауважити, якщо подивитися на цифри, то девелопер отримує практично таку саму заробітну плату, як і аналітик, який наразі в Україні недооцінено. Тому саме для тих, хто дуже хоче шукати, реалізувати себе в IT, але, на жаль, ну, скажімо так, технічний блок для вас буде досить така нагрузка велика, я вам рекомендую розглянути дану спеціалізацію. Ви будете однозначно дуже затребуваними і мати дуже високу заробітну плату. Так, рухаємося далі. На основі цього аналізу я вам хочу показати, яким же чином, таким, ну, от, з виходом, да, від вакансій, які є, звичайно, таки під цим підходом і створювалися програми навчання в наших коледжах. От тут я хочу звернути увагу на те, що коледж в Канаді – це вищий навчальний заклад. Вищий навчальний заклад, коледж можна вступити виключно по закінченню середньої загальної освіти, тобто по закінченню 11 класу. Це не коледж український, куди можна вступити після 9 класу. Це так не працює в Канаді. Тільки по закінченню 11 класу. Або пізніше, наприклад. Далі я розберемо, що, наприклад, на дані програми в мене дуже багато студентів вступають, навіть тих, хто закінчив бакалаврську програму в Україні, не в IT-спеціальні, не в IT-сфері, але хочуть поміняти свою спеціалізацію. Це також якраз саме ці програми. Друге, на що я хочу звернути увагу, що в Канаді, крім звичних для нас, та от сходинок при отриманні вищої освіти, такі як, да, спочатку ми починаємо з бакалавру, потім магістратура, потім далі пішли докторантура, аспірантура, пішли. От, то до того, як в Канаді є додатково ще один диплом, він іде перед бакалавром, це називається просто якби диплом, диплома програм. Я його, мабуть, все-таки українською для зручності перекладу диплом спеціаліста, тому що на цих програмах, це річні, дворічні, трьохрічні програми, на цих програмах ви дійсно отримуєте спеціалізацію виключно обраного напрямку, да? Ви там не будете вивчати нічого загального, нічого, ну, скажімо так, яке не стосується обраної вами спеціальності. На прикладі предметів, які ви будете вивчати, я вам це покажу також наглядно. От. Тому сьогодні якраз ми говоримо про те, що для того, щоб от почати кар'єру в Канаді, в Америці, в IT-сфері, по-перше, не обов'язково бігти за дипломом бакалавра. Більше вам хочу сказати навіть, що тут, мабуть, на відміну від інших сфер діяльності, буде працювати навіть по-іншому. Диплом бакалавра я би рекомендувала, в принципі, отримувати в IT-сфері, якщо ми говоримо, вже після того, як ви закінчили дипломну програму в коледжі з досвідом роботи і почали працювати. Справа в тому, що ми всі розуміємо, що технічний прогрес не стоїть на одному місці. Ми всі це бачимо, ми всі це розуміємо, ми всі цим користуємось кожен день, так? От. І ми всі розуміємо, що якщо ви будете навчатися на бакалаврській програмі 4 роки, то перші 2 роки вони для вас будуть вже, в принципі, не актуальні. Тому що навіть якщо навіть
на першому і другому курсі ви будете мати спеціалізовані предмети, вони будуть технічно устарілими через 4 роки. А якщо ще ця програма не включає ніякої практичної, реальної, практичної, да, от, практичного блоку в кінці, то ви навіть не зробите апгрейд от тих знань академічних, які ви отримали на протязі першого і другого року навчання. Тобто, грубо сказати, перші 2 роки вони вам, на жаль, не знадобляться. Саме тому дуже багато і часто наразі змінюють, ну, якби іноземні студенти, коли їдуть в Канаду, вони починають шукати бакалаврську програму, і вже будучи в Канаді, вони починають розуміти і міняють свій напрямок. Потім вони після першого курсу університету вони залишають, вони вступають на дипломні програми. Я сподіваюся, сьогоднішня наша зустріч вам допоможе не зробити цю помилку. Але рішення, звичайно, тільки за вами. Так от, сьогодні ми зробимо таку міні-екскурсію по 3 містам Канади, по 3 різним провінціям, тому що кожен з цих навчальних закладів – це Canadian College of Technology and Business, це Toronto School of Management, це Trebus Institute. Вони знаходяться в різних містах, в різних провінціях. І, звичайно, в цьому ще у вас буде додатковий такий момент, що потрібно обирати правильно не тільки програму, а й місце навчання, місто навчання. Але перед тим, як ми перейдемо розбирати міста та програми, я хотіла звернути ще на таку дуже важливу штуку, да, в Канаді. Як ви бачите, ось, ну, якщо подивитися по програмам, да, Cyber Security Risk Management, WISCOOP, User Experience and Interactive Design, WISCOOP, Computer Security Analyst with Internship. Щось тут є? Тобто з чимось, а що це таке, ми зараз розберемо. Ось Co-op, Internship, і ще є таке, така назва як Practicum. Це все українською мовою ми перекладаємо як стажування. Але по факту в Канаді використовуються 3 різні терміни, тому що вони по факту, по своїй начинці мають трошечки різне розуміння. Тобто Co-op, тут ще може залежати навіть від провінції. Якщо ми говоримо про Британську Колумбію, місто Ванкувер, де знаходиться Canadian College of Technology and Business, да, то там Co-op, це обов'язково тривалість цього стажування у вас буде 50% від загальної тривалості академічної частини. Тобто, наприклад, якщо у вас програма 2-річна, то у вас буде 1 рік академічна частина, і 1 рік ви обов'язково будете практикуватися, ви будете працювати на вакансії стажера в IT-компанії саме по цій спеціальності. Якщо ви вчаєте кібербезпеку, то ви маєте працювати як стажер, як мінімум, як спеціаліст по кіберзахисту. І ще важливий момент, якщо ми знову говоримо про Ванкувер і саме про Co-op, якщо ви бачите, що у вас в програмі йде дописка Co-op, то це буде вам гарантувати, що ось це стажування у вас буде обов'язково оплачуване. Хоча б мінімальну заробітну плату в годину вам компанія буде платити. При цьому, якщо ви їдете на програму з Co-op, наприклад, Toronto School of Management, це провінція Онтаріо, то там у вас тривалість буде визначена не ось так фіксовано, як в Ванкувері, а буде визначена Міністерством освіти. Так як вуз подав на акредитацію програми, от Міністерство освіти затвердило цю кількість годин, оця кількість годин і буде. Це може бути як 50% від загальної тривалості програми, а може бути 30% від загальної тривалості програми, може бути 40%. Це вже буде зафіксовано в годинах. І тепер щодо оплати, тут вже також є нюанс. Якщо ми говоримо про провінцію Онтаріо і саме місто Торонто, то стажування у вас буде оплачуване або не оплачуване. І тут вже буде залежати не тільки від компанії, але й від, ну, звичайно, в будь-яких випадках залежить від кандидата, від вас, від студента, тому що ви маєте себе презентувати якісно на інтерв'ю, в резюме, так далі, тому подібне, щоб вам компанія захотіла заплатити. Да? Якщо ми говоримо про Британську Колумбію, то там говоримо про те, щоб вам захотіли заплатити більше, ніж мінімальна зарплата. А якщо ми говоримо про Торонто, то щоб вам, в принципі, захотіли заплатити. І третій варіант – це інтерншіп.
він вживається в будь-якій провінції. І ось тут буде так само, як і кооп в Торонто. Це буде тривалість визначена певною кількістю годин, яка прописана в програмі і яка, з якою акредитовано програму Міністерства освіти. І це в більшості випадків це не оплачуване стажування. У мене дуже багато, ну, скажімо так, студентів, які отримали інтерншіп неоплачуваний. Невелика кількість студентів отримує інтерншіп оплачувано, але це знову ж таки залежить насправді також ще й додатково від студента, від кандидата. От. Тому, маючи ось таку базу, я хочу звернути увагу на те, що для того, щоб отримати диплом з одного з вказаних навчальних закладів по обраній спеціальності, студенту потрібно буде закінчити успішно академічну частину, а також закінчити успішно практичну частину. Тобто ось ця стажування є частиною, обов'язковою частиною програми, і диплом ви отримаєте вже після того, як ви відпрацюєте ось цю певну кількість годин як стажер. Звертаю увагу, обов'язково по своїй спеціалізації. Ну, тепер поїхали по містам. Почнемо ми з Монреаля, це провінція Квебек. Хто знає, хто не знає, будемо говорити про тому, хто обирає Монреаль, хто обирає провінцію Квебек і кому там буде комфортно знаходитись, а кому не дуже. Значить так, чого Монреаль? Хто обирає Монреаль? Той, хто, ну, скажімо так, хоче бути максимально в комфортних, якщо ми говоримо про українців, да, які звикли до європейського середовища, то, звичайно, в Монреалі ви будете себе почувати дуже комфортно. Ви наче попали в Францію або в якусь європейську, іншу європейську країну. Українські міста також дуже схожі. Тобто це колорит європейського міста. Звичайно, також обирають ті, хто... Ну, скажімо так, рахують свої фінанси певним чином. Я маю на увазі, що якщо порівняти про вартість проживання, в принципі, да, в місяць в Монреалі, в Торонто і Ванкувері, Монреаль серед цих міст буде саме бюджетніший. Різниця там складає плюс-мінус, звичайно, десь 300-400 доларів, але все одно це є. Так? Взагалі, Монреаль – це культурна столиця Канади. Тут проходить, ну, найбільша кількість різних фестивалів, концертів, різних заходів, так далі, тому подібне. Тому, якщо ви людина, яка хоче бути частиною ось такого культурного життя, тоді вам також треба їхати на навчання в Монреаль. Є великий нюанс. Це двомовне місто. На відміну від інших провінцій, провінція Квебек – це, ну, скажімо так, основна франкомовна частина Канади. В Монреалі використовуються дві мови. Вони офіційно використовуються в усіх документах – французька та англійська. Якщо, тобто це таке місто, якщо, наприклад, ви знаєте тільки англійську, то от якраз ще навчаючись в Требас інститут, ви зможете однозначно вивчити ще додаткову мову французьку, тому що вона буде обов'язковою, тому що вона обов'язковою в такому плані, тому що ви будете постійно її чути на вулицях, тому що вам потрібно буде її використовувати на стажуванні, тому що це важливо для провінції Квебек. От. В нас є додаткові курси французької мови при коледжі, і це вам буде додатковий курс. Тобто, якщо ви відкриті для того, щоб вивчати не тільки якусь IT-спеціальність, а ще й мову, тому вам точно в Монреаль. Якщо ви впевнені, що Монреаль – це ваше місто, тоді розбираємо програми. Тут наявні дві програми. Перша – це Analytics, Big Data and Business Intelligence. Це практично дворічна програма, 20 місяців, як бачите. Вона включає, це програма розрахована на 5 семестрів. Останній п'ятий семестр – це саме стажування. Якщо, як бачите, тут 330 годин стажування зашито саме в програму. Звертаю увагу, що вивчатимете ви предмети, виключно які стосуються саме даної спеціальності.
Тут буде, звичайно, блок по кібербезпеці, звичайно, тут буде блок про що додати щодо того, як збирати дані, як робити аналіз, як переводити дані, презентувати дані команді, так далі, тому подобне. Подібне все, що стосується даного напрямку. Якщо ви хочете шукаєте програму з кібербезпеки, то це також опція доступна в Монреалі, в Требос інститут. Також по тривалості це 20 місяців, це практично 2 роки. От. І вже, знову ж таки, якщо ми подивимося на предмети, які ви будете вивчати, то тут вже вони будуть відрізнятися від предметів попередньої програми. І тут також 5-й семестр – це ваше буде стажування. Да? Звертаю увагу, що в Требос інститут ми розклад навчання, план навчання розрахований на семестр. Так, як, в принципі, в Україні. Ми досить звикли до цього. Да? Тому що в TISO і в CCTB навчання буде проходити по-іншому. І якраз от я спеціально вам виділила ось ці 3 навчальні заклади, щоб ви зрозуміли, як в Канаді можуть відрізнятися програми, формат навчання, ну, скажімо так, начинка програми і все інше. І на що потрібно звертати увагу, щоб підібрати максимально ту програму, яка буде підходити під ваші побажання та цілі. Так, по закінченню даної програми, академічної частини, звичайно, практичної частини, ви отримуєте свій диплом, після якого, з отриманням якого ви або можете працювати, або можете продовжити навчання, якщо захочете, на бакалаврській програмі. В цьому випадку є вірогідність того, що ви зможете перенести певні кредити зі своєї програми на бакалаврську. Хоча я тут дуже вам не рекомендую відразу йти навчатися. Я вам дуже рекомендую спочатку попрацювати. Це допоможе вам набагато краще, тому що, знову ж таки, повторюсь, якщо ви відразу продовжите навчання, то ось це блок, що ви вже вивчили, і ви пройшли його практично, навіть якщо за перший рік якісь відбулися зміни, да, ви його на стажуванні вже, скажімо так, апгрейднули, і ви максимально, скажімо так, володієте всіми актуальними знаннями і технологіями, які наразі використовуються в даній спеціалізації. Якщо ви підете навчання, ви ось цю родзинку ви втратите. Так. Якщо ми говоримо про, я отак буду говорити по кожному навчальному закладу, по кожному опції, тому що якщо ми говоримо про Монреаль, Требос інститут дає 2 варіанти для українців на вступ. Перший варіант – це можна отримати 50% знижки під індивідуальний запит. Ну, скажімо так, подаємо запит, пояснюємо, для чого нам потрібен ось такий спеціальний грант для українців у вигляді 50% знижки від стандартної вартості. Наприклад, на 30 тисяч, це ми говоримо про Computer Cybersecurity Analyst, тоді в вашому випадку замість 30 тисяч за 2 роки навчання, да, ви будете оплачувати тільки 15. І якщо ми говоримо про аналітику, то замість 32 тисяч ви можете оплачувати 16 тисяч за 2 програми. Якщо ви не встигнете отримати даний грант, який діє до кінця цього року, ну, на програми цього року, то наразі у вас гарантовано може бути додаткова опція. Це за програму, за всю програму заплатити замість 30 тисяч 17 тисяч, або за всю програму замість 32 тисяч 19 тисяч. Звертаю увагу, що в Канаді досить активно, скажімо так, використовується декілька, скажімо так, старт-дейт, коли ви можете починати програму, декілька інтейків. Якщо ми говоримо про Требос інститут, у нас тут доступно 4 інтейки, тобто 4 рази в рік починається програма. Найближче в нас виходить ось вересень. В принципі,
технічно, якщо ви швиденько цим займаєтеся, то ви можете ще навіть встигнути на вересень податися і отримати візу і почати навчання у вересні по ось цій зі знижкою 50%. Якщо ви розумієте, що ви не встигаєте, ви можете подавати аплікацію на, наприклад, на січень чи на квітень наступного року, чи навіть на липень наступного року вже зараз. І таким чином ви зафіксуєте ось цю додаткову scholarship, яка в нас існує, і вона також досить вигідна. При цьому ми даємо додаткову опцію для українців, що ви можете, вам необхідно буде платити не зразу повну вартість, ви зможете вибрати для себе опцію. Якщо ми говоримо ось про дворічну програму наразі, да, ось у нас ось цей блок стосується, то, звичайно, ви можете оплатити повністю, ви можете оплатити 50 на 50, тобто 50% ви оплачуєте до подачі документів під час аплікації, да, максимально, що ви можете, ви зобов'язані заплатити, це до початку навчання. При цьому letter of acceptance для того, щоб оформлювати документи для навчання, ви зможете отримати тільки після того, як ви сплатите ось ці 50%. І залишок вам потрібно буде заплатити вже перед початком аж третього семестру. Це, грубо сказати, через рік. Або може бути третя опція, коли ми ділимо на декілька платежів. Тобто вам потрібно заплатити буде для отримання документів на візу 25%. Всю суму, яка залишилася, ми поділимо на 4 платежі. І ви їх будете платити перед кожним наступним семестром. Тобто тут буде посеместрова оплата. Так, в даному випадку, я думаю, що ми вже можемо переміститися з Монреалю на Торонто, тому що, на жаль, у нас не настільки багато часу. Чому вибирають Торонто? Хоч він і дорожче, ніж Монреаль, так? Але все одно дуже багато іноземних студентів, я вам скажу так, навіть більшість іноземних студентів їде саме в Торонто. Це пов'язано з тим, що Торонто – це все-таки фінансова і бізнес-столиця Канади. Там присутні офіси всіх можливих міжнародних компаній і, звичайно, дуже відомих великих канадських компаній. Тобто це дає можливість більш, ну, скажімо так, реалізувати найбільш амбітні цілі. Саме в Торонто це можливо. Звичайно, приваблює саме місто, яке дуже схоже на Нью-Йорк. Той, хто хотів би навчатися в Канаді, в Америці, в Нью-Йорку, але по певним причинам не може, то, звичайно, Торонто – це ваш вибір. Ви попадете в таке середовище. Ну і, в принципі, Торонто, як бачите, це топ-місто, 11-те місто посідає як найкраще місце для іноземного студента і для навчання. І, в принципі, це дуже таке заміксоване міжнародне таке, да, от міжнаціональне місто, де ви зустрінете людей з різних куточків світу. Саме в Торонто в нас є Toronto School of Management, і там ми маємо дуже популярну програму, яка стосується кібербезпеки, ну, скажімо так, це, мабуть, біль всіх країн світу, будь-якої індустрії останні роки 3-4. От, тому, в принципі, у нас було замовлення від провінції на те, щоб за максимально короткий період часу підготувати максимально якісних спеціалістів саме з кібербезпеки. І от ми це зробили в рамках річної програми. У вас буде можливість отримати спеціалізацію по кібербезпеці. Як бачите, знову ж таки, це можливо через те, що ви будете вивчати виключно все то, що стосується кібербезпеки. Нічого лишнього у вас там не буде. Так, якщо ми говоримо за тип навчання, отут я хочу також звернути увагу, що якраз тут, на відміну Trebas Institute, у нас буде навчання у вигляді модулів. Модулі у нас це предмети, да? І ось ви бачите, що у нас всього 9 модулів. Останній модуль – це саме стажування. Кожен модуль, він йде певну кількість тижнів. Це може бути 3 чи 4 тижні. Я вибачаюся, ви мене бачите? Алло? Катя, ми тебе бачимо, але презентація... Але зупинилася... Презентація. Так, я зрозуміла. А чому? Зараз я хвилинку. Щось у мене... Ти поки подивись,
Давайте, да, а я запитаю у аудиторії, ви вже прослухали частину вебінару, чи є ті спеціальності, які вас зацікавили? Можливо, ви вже знаєте, та напишіть, будь ласка, в чаті, які спеціальності та міст вам були цікаві. І я бачу, Катя, що в чаті написали про геймдев. Це у нас розробка комп'ютерних ігор. Так. Якщо є ті спеціальності, будь ласка, напишіть, які вас зацікавили, поки ми визначаємо, що ж з нашими слайдами. Так. Зараз ми бачимо не тільки презентацію, ага. Так, чекайте. Чекаємо. Що таке у нас відбувається? Так, підкажіть, будь ласка, чи наразі... Чи зараз відкрилася презентація в повному екрані? О, зараз все добре. Супер. Зараз все добре. Так, продовжимо. Технічні моменти бувають завжди. Так, продовжимо. Тобто, ось один модуль – це один предмет, який ви будете вивчати. Наприклад, на протязі там 3-4 тижнів, наприклад, з понеділка по четвер, першій половині дня, там просто, як бачите, тільки денний тип навчання, наприклад, по кібербезпеці, тобто у вас будуть заняття тільки зранку, з 9 ранку до, наприклад, часу дня, у вас будуть проходити заняття з четверга, наприклад, з понеділка по четвер, ви будете вивчати, наприклад, перший модуль Introduction to Cyber Security на протязі 3 тижнів. Ви будете робити різні проекти, ви будете робити... Ну, практично кожен тиждень вам треба буде робити якесь практичне завдання, або індивідуальне, або групове. І потім в кінці ось цього блоку академічного ви будете здавати такий залік. Да? Потім ви йдете на такий міні-відпочинок у вигляді одного тижня і повертатись назад в класи і вже приступаєте до вивчення наступного модулю, наприклад, Computer Networks. Знову ж таки, на протязі там 3-4 тижнів ви вивчаєте виключно даний предмет, зранку до обіду, на протязі 4 днів, в кінці здаєте залік, відпочиваєте і приступаєте до іншого. Тобто, таким чином у вас не буде такого міксу, як відбувається під час семестрового навчання, що ви одночасно вивчаєте декілька предметів і в кінці будете здавати сесію. Тут трошечки простіше. Ви закінчили, скажімо так, зробили акцент, увагу всю свою на один предмет, максимально якісно його розібрали, відпочили, пішли далі на наступний предмет. Так, ось таким чином відбувається навчання в TISOM і CCTV на IT-програмах. І тут в нас, як бачите на екрані, буде таким чином. Спочатку йде академічна частина, потім ви перейдете на стажування. Як бачите, це 5 тижнів ви видимо. Це підготовка. І потім 12 тижнів, як виходить у нас 50% в даному випадку буде від академічної частини, ви будете працювати на вакансії стажера як спеціаліст по кібербезпеці. Після цього ви будете отримувати диплом, я вибачаюсь. Також у нас тричі в рік є початок даної програми. Найближче це вересень, потім буде січень і травень вже в наступному році. Якщо ми говоримо про спеціальну пропозицію, то також у нас є для українців, виключно для українців. У вас є можливість вступити на дану програму по вартості, оплачуючи вартість місцевих студентів, канадійців. Це, хочу звернути увагу, дуже хороша пропозиція. Тому що, якщо порівняти вартість для іноземного студента, вона буде суттєво більша. От зараз я вам показую, тобто стандартна вартість 12245, а вам вона доступна всього-навсього за 7250. Ще раз нагадаю, це однорічна програма. Через рік ви вже будете дипломованими спеціалістами, і особливо для українців наразі, які отримують QAAD-візу з робочу візу, да? Тобто ви з тих 3 років, на яке надається робоча віза, ви рік отримуєте спеціалізацію, плюс ще і напрацьовуєте практику, і потім ще 2 роки у вас буде можливість продовжувати будувати свою кар'єру і далі вже рухатися в цьому напрямку. Особливо такі варіанти цікаві для тих, хто хоче
перекваліфікуватися, хто хоче, ну, наприклад, на жаль, обрав не ту спеціальність себе в університеті і вже там провчився 2-3 роки, і знову починати з першого курсу бакалаврську програму, знову 4 роки, це насправді дуже важко. Тому ось такі програми, це насправді дуже така гарна опція в таких випадках. Ну, і, звичайно, для тих, хто тільки після школи, дуже шикарно, скажімо так, отримати диплом якомога швидко і далі рухатися. До речі, під час навчання на програмі ви маєте можливість працювати, поєднувати навчання і роботу. Отут ми навіть прорахували, скільки ви можете заробити, якщо ви будете використовувати ці 20 годин на тиждень, поки ви будете навчатися в класах, і 40 годин на тиждень, коли ви будете працювати як стажер та в час канікул. І за основу ми взяли мінімальну заробітну плату, яка є наразі в Торонто. Тобто за цей рік, за цей 51 тиждень ви зможете заробити, як бачите, більше 22 тисяч. Зрозуміло, плюс-мінус десь може бути менше, тому що ви можете не з першого тижня, да, от навчання, почати працювати, але це ж все одно набагато краще, ніж взагалі нічого, тому що заплативши за програму 7250, навіть повернути 15 тисяч назад, це суттєво краще. І як мінімум це той якраз блок, який допоможе, ну, той додаткова опція, яка допоможе вам покривати свої затрати на проживання, харчування, так далі, тому подібне. Так, тепер ми зробимо переїзд в Ванкувер. Це, скажімо так, знову ж таки, один з найпопулярніших міст в Канаді, куди їдуть іноземні студенти. Дуже багато причин, чому обирають, і клімат, і природа, наявність океану, наявність гір рядом. Взагалі Ванкувер – це номер один місто в Канаді, було декілька років підряд, як по якості життя, тобто людям найбільше подобалося проживати в Канаді, чому говоримо про іноземців. Да? Звичайно, про кар'єрні можливості, про додаткові міграційні можливості саме відкриваються в Британській Колумбії і в Ванкувері, і про це ми зараз поговоримо. Чому саме IT-спеціалісти обирають Ванкувер, навіть не дивлячись на те, що це із цих трьох міст, що ми передивилися, буде найдорожчим містом серед усіх для проживання. Тобто я маю на увазі по затратам на харчування, проживання та далі тому подібне. Відразу відкрию, скажу таку маленький лайфхак. Тут, знову ж таки, в порівнянні з, наприклад, з Монреалем і Торонто, мінімальна заробітна плата також буде найбільша. Так. Ну, от якраз хочу зупинитися трошки на саме міграційному моменті і чому саме програми CCTB, да, Canadian College of Technology and Business, для вас будуть, ну, мабуть, максимально актуальні для айтішників, особливо для тих, хто хоче, ну, так, суттєво змінити своє життя, закріпитися в Канаді, іммігрувати туди і будувати успішну IT-кар'єру. Справа в тому, що, ну, скажу так, в кожному з навчальних закладів в нас викладають саме практики. Тобто наші викладачі – це люди практики, які або керували IT-проектами, або працювали, або ще є, або були частиною IT-проектів, IT-департаментів, і вони розуміють, про що йде мова. Canadian College Technology and Business, він був, в принципі, створений на базі консалтингової компанії, яка робила підбір персоналу, рекрутинг для IT-компаній. І на базі даної консалтингової компанії створився коледж, який допомагає, ну, скажімо так, тим, хто взагалі не має ніякого бекграунду в IT, отримати спеціалізацію, наробити необхідний досвід роботи і бути кандидатом для міграційної програми BC-PNPTEC, який з 19-го року вже створено на постійній основі, як міграційна програма. І в порівнянні, наприклад, якщо ви всі, я думаю, знаєте, що таке Postgraduate Work Permit, то в порівнянні міграційна програма, податися на міграційну програму, це краще, ніж податися на PGWP. А студенти і випускники TESOL, ось CCTB, я вибачаюсь, саме випускники IT-програм мають можливість це зробити. Тому що ми переакредитували всі наші програми, IT-програми, саме під потреби
ось цього BCPNP техміграційної програми. Які ж там вимоги? Вимог там досить так багатенько, да, там є і вік, і рівень мови, і так далі, але основні – це, звичайно, наявність диплому в IT-сфері по певному класифікатору. А друге – це наявність досвіду роботи від 2 років і більше. І третє – це наявність контракту з канадською компанією, IT-компанією. Да? Що ми зробили? Ми розробили розклад таким чином і зашили, дякуючи, знову ж таки, провінції Британська Колумбія і умови щодо коопу. Да? До речі, кооп – це стажування також зараховується як досвід роботи в рамках даної міграційної програми. Не у всіх міграційних програмах так робиться. Взагалі-то я думаю, що це єдина міграційна програма, в якій кооп зараховується як досвід роботи. От. І це дуже добре. Що ми зробили? Ми в нашу програму максимально, от у нас є, наприклад, 2 програми, це 3 роки, 3,5 роки, на які можуть вступати студенти, які взагалі не мають ніякого бекграунду в IT-сфері. Одна програма – це Cyber Security Risk Management, друга програма – це Full Stack Web Development. Ці програми допоможуть отримати диплом або в кібербезпеці, або як девелопера. Це саме ці спеціальності, які дуже затребовані для еміграційної програми. Ми зашили, виходить, якщо подивитися на екран, да, ви бачите, що на протязі, грубо сказати, перших 2 років там буде мікс академічної частини та інтерншіп. Бачите, ось тут буде додаткове стажування. В деяких програмах ми наразі взагалі інтерншіп винесли аж саме кінець. І останні, виходить, більше ніж рік, в нас буде як стажування. Таким чином, наші студенти отримають академічний блок, тобто диплом, який буде відповідати вимогам міграційної програми. Вони нароблять 2,5 років, мінімум 2 роки досвіду роботи, дякуючи кооп та інтерншіп складовій, які є в програмі. І повірте мені, якщо IT-спеціаліст, який працює в проєкті на протязі, наприклад, року, 6 місяців, в нього вже закінчується стажування, да, по часу, але проект не зданий, компанії, і в принципі компанія задоволена на роботу даного спеціаліста, компанії не цікаво посередині, а особливо в кінці здачі проекту, міняти спеціаліста, тому що вони можуть завалити проект, тому що вони можуть прострочити дедлайни. Може бути дуже багато моментів. Тому таким людям, таким от стажерам дають офери, контракти, як мінімум хоча б до закінчення проєкту, або навіть на більш тривалий термін, або пропонують місце в штаті. Все досить індивідуально. Тобто, ось таким чином наші студенти виконують 3, ну скажімо так, самі важчі вимоги, якщо ми говоримо про іноземця. Це отримати диплом потрібної спеціалізації і кваліфікації, плюс отримати необхідний досвід роботи і, звичайно, наявність контракту. Вимоги щодо англійської мови, вони, звичайно, є, але є вимоги на англійську мову і щоб було до вступу і навчання, тому тут без варіантів. Цю вимогу наші студенти виконають. І, звичайно, інші навики і скіли також вони підтримують. От. Якщо взяти в загальному, да, то я поділила так зразу на залежності від вашого кейсу, да, щоб ви, можливо, відразу собі підібрали програму. Тобто, якщо ви шукаєте IT-програму, яка і у вас немає ніякого бекграунду, ви тільки, наприклад, закінчили школу, да? При цьому ви хочете мати гарантії щодо там міграційних моментів, то у вашому випадку я рекомендую обирати одну з цих 2 програм, де ви дійсно наробите необхідний досвід роботи і отримаєте якісні знання. Якщо ви
як кандидат вже маєте, наприклад, якийсь досвід роботи в IT-сфері, наприклад, мінімум рік роботи ви вже маєте все в Україні, ви можете поїхати на програму коротшу, наприклад, там 2,5 роки – це Software Quality Insurance Engineering, або Cyber Security, Security Operation Analyst. Це, до речі, постград-програма, вона підходить для дипломованих спеціалістів, тобто якщо ви закінчили в Україні якусь IT-програму, да, у вас є диплом, то саме на цю програму ви можете вступати вже відразу, так як ви вже маєте диплом в цій сфері. І плюс ви ще додатково наробите додатковий досвід роботи. Як правило, для таких на ось цю програму постград, я рекомендую вступати тим кандидатам, тим студентам, хто вже має не тільки диплом в цій сфері, а й має досвід роботи. Неважливо який. У мене є кандидати, які мають навіть більше 5-7 років досвіду роботи. Ця програма вони обирають через те, що, по-перше, отримати контракт в Канаді – це також досить така кропітка праця. І дякуючи нашій складовій оцій клуб, іноземні студенти, да, кандидати мають можливість налагодити контакти в тій індустрії, отримати рекомендації якісні, щоб дійсно знайти хороший контракт. Ну і, звичайно, зробити апгрейд своїх знань щодо аналітики чи кібербезпеки – це, звичайно, тільки плюс. Тому що однозначно 5-10 років назад про ці питання навіть не йшла мова і в програмах навчання, особливо в Україні, це навіть не закладалося. Ну і, звичайно, ще є програми навчання, в яких студенти можуть акумулювати порядку 1,5 року навчання. Тобто тут для українців ви можете або брати коротшу програму і доакумулювати досвід роботи завдяки наявності робочої візи по КОЕД, або брати вже трьохрічну програму, де ви зробите, акумулюєте ці 2 роки досвіду роботи. От. Ось в такому форматі детально, в принципі, знову ж таки, хочу показати, що в кожному навчальному закладі в нас всі програми, всі предмети стосуються виключно спеціалізації. Немає ніде такого, щоб, наприклад, ось User Experience in Interactive Design, якщо порівняти предмети, які будуть вивчати, наприклад, на програмі Cyber Security Risk Management і на цій програмі, вони будуть зовсім різні. Да? І таким чином ви дійсно отримуєте диплом спеціаліста з певною спеціалізацією, тому я їх так називаю. Давайте домовимося наступним чином. Я вам відкрию певну програму, деталі по кожній з них, якщо у вас буде певний запит, тому що ми обмежені в часі. Краще перейду до також до scholarship, які ми маємо. В цьому випадку Canadian College of Technology and Business також пропонує domestic fee для українців. І для порівняння ви зараз бачите на екрані вартості. Тобто, якщо ми говоримо про вартість навчання на програмі 3,5 роки, да, Cyber Security Risk Management, вартість якої, або там Full Stack Web Development, вартість таких програм дорівнює, як бачите, 36 тисяч канадських доларів за 3 роки навчання, в принципі, ця вартість досить нормальна для IT-програми. Але у вас є можливість вступити на цю програму і навчатися суттєво дешевше за 17600 за всі 3 роки навчання. Да? Тобто, дуже доступно. Ну і, звичайно, наприклад, якщо ми говоримо про постград-програму, замість 12500 це вам буде коштувати 8 тисяч канадських доларів. В американських це буде ще дешевше. Тобто, на кожну програму у нас є спеціальний такий грант, який, як бачите, десь до 50%, десь 50%, десь більше 50%. І це дуже круто. Так, що ж зробити для того, щоб отримати цей грант? А ще перед тим, як пояснити, що зробити, як вступити, ще хочу звернути увагу і розкрити питання, в принципі, яке лякає
дуже багатьох студентів, так як далось це кооп стажування, його в наших українських програмах навчання їх немає. Та і воно ще являється обов'язковою частиною. Тут ще взагалі може виникати паніка. Не панікуйте. Все під контролем, як кажуть, все під контролем нашого Career Service Department, тому що в нас вони зроблені на дуже високому рівні. Ці департаменти починають працювати зі студентами практично з перших днів. Це йде мова про те, що наші менеджери з Career Service Department допомагають, пояснюють, роблять різні зустрічі, воркшопи, організовують ярмарки вакансій. Пояснюють, як створити резюме, як проходити інтерв'ю, які питання на інтерв'ю, як на них відповідати, як себе якісно продати. Це, до речі, дуже важливо, тому що такому, як правило, за таке треба доплачувати такий сервісний збір для, наприклад, HR-компаній, які вам це зроблять, але за додаткову плату. Наші студенти це мають безкоштовно. І плюс вони ще підтримують студентів під час самого стажування. У мене навіть є такі кейси, коли студенти, будь-який студент, якщо ми говоримо про IT-сферу, ви будете проходити не тільки інтерв'ю, а й робити таке тех-завдання. Це обов'язково. І щоб вдало зробити це тех-завдання, також наші викладачі допомагають це зробити, тобто вони на зв'язку. Тобто в такому комплексі, але дуже важливо, це не значить, що ми все робимо за студента. Ні, це такий тандем, це партнерство. Ми допомагаємо, ми пояснюємо, там, де потрібно, якщо потрібно перевірити резюме, ми перевіримо, ми допоможемо, ми підкажемо, да? Але створити резюме має сам студент, відправити його на вакансію, сам студент має пройти інтерв'ю, має сам студент, зробити технічне те завдання, він все-таки має сам, зателефонувати чи написати в час, спитати, як краще тут написати, то це одне. Повністю завдання за студента ніхто не буде виконувати, тому що це обличчя нашого коледжу, ви розумієте? Нам дуже важливо, щоб наші партнери хотіли забирати випускників TSOM, CCTB і TREBAS з руками-ногами, як якісних спеціалістів, дійсно підготовлених максимально академічно та практично, який прийде і покриє відразу весь необхідний процес, якого не потрібно перевчати, який вже себе апгрейднув, дякуючи кооп. Для нас це дуже важливо. От. Тому так, і тут, до речі, також як варіант, я показую, скільки наші студенти можуть заробити ще під час навчання на програмі, особливо враховуючи те, що кооп у Ванкувері – це обов'язково оплачуване стажування. Як бачите, навіть заплативши 17600, у вас є можливість заробити більше 90 тисяч, повернути назад. Не те, що повернути, ви повернете назад, та ще й заробите додатково. Так. І для тих, хто вже хоче вступити, я розкажу про умови. Звичайно, кожен навчальний заклад має свої вимоги. Це пов'язано з самим навчальним закладом, плюс це пов'язано з вимогами і законодавством кожної провінції, де знаходиться даний навчальний заклад. Тому наразі, в принципі, я би сказала так, вони досить прості, але при цьому потрібно звернути увагу на деякі нюанси. Якщо ви наразі закінчуєте середню школу і вам ще немає 18 років, і на момент початку програми, наприклад, да, от ви зараз вступаєте на вересень ось цього року, да, і вам ще немає 18 років, TREBAS інститут вас не прийме. Там тільки від 18 років. В Toronto School of Management вас приймуть, якщо ви зробите легалізацію, наприклад, атестату. Це нічого важкого, це технічний процес, просто вимагає додаткову оплату сервісних зборів саме ВЕС, компанії ВЕС, яка буде робити для вас офіційну легалізацію. А, наприклад, CCTB не вимагає ніякої додаткової легалізації, потрібно лише переклад англійською, да, з офіційним, з печаткою бюро перекладів. От. В цьому випадку ви можете вступити навіть до 18 років, але звертаю увагу,
що в Ванкувері, в Британській Колумбії, ви повнолітним станете не 18, а 19 років. Це означає, що до вашого повноліття, неважливо, в якій ви будете провінції, в Онтаріо, там вступите в ТІСОМ, вам буде до 18 років, чи вступите в CCTB, вам потрібно буде, якщо ви поїдете самі без батьків, вам потрібно буде робити опікунство. Ці всі деталі Вікторія знає, вона вже оформила не одного студента, вона вже робила без легалізацію, вона вже знає, як робити опікунство, в неї є партнери, які допомагають з опікунством. Тобто, скажімо так, повний супровід, повний сервіс ви отримаєте від нашого партнера. Саме для того ми підбираємо таких партнерів, які зможуть надати максимальний супровід нашому студенту. Наступне, якщо плюс-мінус, да, ми вирішили, да, що вікове питання ми закрили. Далі, звичайно, йде вимога щодо рівня англійської мови. Тут, в принципі, трошечки простіше. У всіх випадках вимагається рівень IELTS 5,5 overall, academic, якщо ми не говоримо про постград-програму в CCTP. Саме постград-програма вимагає 6,0. Всі інші будуть вимагати 5,5. Це може бути даний рівень мови можна підтвердити міжнародним сертифікатом, такий як IELTS, TOEFL. Це може бути сертифікат Duolingo, або це навіть може бути безкоштовне внутрішнє тестування та інтерв'ю. Якщо ви підтверджуєте, ну скажімо так, по нашому внутрішньому оцінюванню необхідний рівень, ми вас зараховуємо навіть без сертифікату. Нюанс по Trebus Institute, крім того, що є певний вік, потрібно буде подавати не тільки закордонний паспорт, як у інших навчальних закладах, а ще й додатково свідоцтво про народження з перекладом на англійську мову. Це обов'язково. І також потрібно буде платити реєстраційний збір, який виноситься окремо від вартості програми. Якщо в TISOM і CCTB даний реєстраційний admission збір, він вже закалькульований у вартість програми, то тут він оплачується, виноситься окремо. І для того, щоб вас допустили до навчання в Trebus Institute в провінції Квебек, крім того, що потрібно буде оформити студентську візу, study permit, вам потрібно буде оформити дозвіл від провінції на навчання. Називається це дозвіл CEQ. Знову ж таки, це все така документальна процедура, яка вимагає час. Тому в даному випадку в Trebus Institute я би сказала, що найближчий інтейк, на який я рекомендую вступати, це вже буде січень наступного року. Тому що CEQ займе десь 4 тижні і study permit також може зайняти до 4 тижнів, тобто може навіть більше. Плюс-мінус збір документів, ну от ми виходимо на те, що можете на вересень не встигнути. Тобто по admission requirements, по тим, що вам треба, що у вас має бути, ось так. Для тих, у кого не вистачає необхідного рівня англійської мови, в нас є декілька опцій. В TISOM, наприклад, у нас можуть бути або безкоштовні онлайн-курси до 16 тижнів, або може бути 8 тижнів безкоштовного курсу при кампусі, називається TISOM EAP, English Academic Pathway. От. Якщо вам потрібно більше, ніж 16 або більше, ніж 8, то за всі інші тижні вам потрібно буде доплачувати, звичайно. Да? Якщо ми говоримо про CCTB, то в цьому випадку наразі в нас, я думаю, десь в кінці цього місяця в нас буде запущена програма також курсів при коледжі, і я чекаю на спеціальну пропозицію щодо даних курсів. І, в принципі, до кінця місяця зробимо оновлення. Для того, щоб вступити, вам потрібно зібрати такий пакет документів. Це ваш атестат з додатком, перекладений на англійську мову, діючий закордонний паспорт. Якщо ми говоримо про Trebus Institute, це
свідоцтво про народження. Ну і також вже визначитися, що ми робимо з мовою. Чи ми тестуємося безкоштовно, чи потрібна буде англійська, чи у вас є вже сертифікат. Оцей пакет документів ви направляєте Вікторії, кажете, яку ви хочете програму, який навчальний заклад і коли. І вона повністю у вас, вам робить супровід, щоб всі ці scholarship, щоб всі ці гранти за вами були закріплені. Саме для цього і потрібна участь партнерства, партнера нашого Global Academy, які вам допоможуть у всьому проходженню кожного з даних етапів. На екрані ви бачите, яким чином можна записатися на консультацію або вже подати аплікацію, хто зацікавився. Якщо потрібна буде додаткова індивідуальна консультація по вашому кейсу, також зв'язуйтесь, будь ласка, з Вікторією, і вона, ми з нею узгодимо час та дату, коли це буде можливо зробити. Наразі в мене все. Давайте ми перейдемо до питань, якщо вони у вас є. Дивлюся, в чаті хочу, не бачу. Так, я хочу запитати Ларису. Лариса Самарська піднімала руку, бажано дізнатися, чи це помилково, чи дійсно хотіла задати якесь питання. Лариса, відпишіться в чаті, будь ласка, це випадково, чи ви хочете все ж таки щось в нас запитати. Вибачаюсь. Так. Я дуже вибачаюся, що зараз тебе перебиваю. Я згадала, да, от, що був коментар щодо гейм-девелопменту. Скажімо так, англійською coming soon. Дана програма наразі саме в одному з навчальних закладів ми чекаємо підтвердження акредитації. Тобто ми вже її подали в Міністерство освіти на акредитацію, і ми чекаємо її акредитації. Я сподіваюся, що до вересня ми її отримаємо. І в нашому портфоліо з'явиться програма по Game Development також. Ця програма буде реалізовуватися в місті Торонто, але не в ТІСом. А в нас є ще додаткові навчальні заклади. Тому, як тільки буде відомо, я повідомлю Вікторію. Вікторія, звичайно, зробить анонс всіх цих деталей. Це супер, що програми поширюються. Це добре, дуже добре. Поки, можливо, пишуть питання, якісь питання, так, Лариса нам ще не відповіла. Я хочу ще пару хвилиночок про візу сказати. Віза наразі сьогодні кує дуже популярна, всі її відкривають. Хто не знає, да? До 15 липня у вас ще є можливість відкрити візу по спрощеній системі, але ця віза або туристична, або робоча, право на роботу на 3 роки. Майте на увазі, що на основі цієї візи ви не маєте права навчатися. Для навчання треба відкривати інший дозвіл. Називається він Study Permit. Study Permit ми подаємо як з території України, так і з території Канади. Хто, наприклад, дітей по кооперативу вже існуючому заїжджає на територію Канади, він має можливість на Study Permit податися вже на території Канади, будучи там зі своїм пакетом документів. У мене був такий кейс, що в CCTB в Ванкувері хлопчик, який приїхав на IT-напрямок, йому у коледжі допомогли з реєстрацією на стадії перміту. Є ще такий сервіс в наших коледжах супроводу дітей на відкриття стадії перміту. Це теж, скажімо так, послуга, яку беруть агенти гроші, а коледж оказав студенту цю послугу безкоштовно. Тому майте на увазі, що Study Permit обов'язковий на всіх програмах в Канаді. Коледж, універ – це дозвіл на навчання. Ми його відкриваємо. Для умов відкриття дуже важно мати довідку, підтвердження фінансів, що ви маєте як родина кошти покрити навчання, проживання на рік. Якщо ви сплачуєте навчання, якщо як можна більше, тоді можна показувати на рахунках менше грошей, бо ви покрили вже фінансово частково. Майте на увазі, що якщо ви складаєте фінансові затрати на рік,
то ще приплюсуйте десь процентів 30 на своїх рахунках, щоб показати, що ви не всі кошти віддаєте, що у вас є ще за що жити. Можете розуміти, що це суми можуть бути 20 тисяч канадських доларів на рахунках, щоб відкрити стадії перміт. Якщо ви сплачуєте наперед проживання та навчання, то сума цих фінансів на довідки будуть менше. Якщо подаються дітки, то їх фінансують батьки. Батьки повинні бути нотаріально підготувати нотаріальний дозвіл на фінансування навчання та дозвіл ще на виїзд за кордон. Це будуть також обов'язкові документи до основного пакету. Оці важні такі моменти по відкриттю віз. Ще хто з вас путає вартість програми, це не за рік, це за всю програму. А програма у нас є на 3, на 2 роки. Це... Так, це в мене проблема з інтернетом, чи в тебе, Віка? Це дуже на навчання в рік. Я тебе дуже погано чую. Ти уривками говориш. Погано? Так, на жаль, ти в мене зависла. Не зараз. Підкажіть, будь ласка, аудиторія, чи це тільки в мене проблема, чи у вас так само, Вікторія, трошечки зависла і уривками її чути. А у мене перезавантажилась кімната Zoom, як мене зараз чути? Все одно чую уривками, я думаю, є певні проблеми з інтернетом. Я пропоную закінчувати вебінар, тому що ми вже, так скажемо так, овертайм. Я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч для вас дійсно була корисна. Ви отримали максимально корисну інформацію, яка допоможе вам визначитися з програмою, визначитися з містом, визначитися з навчальним закладом і, в принципі, розуміти, на які речі звертати увагу і що робити наступне для досягнення вашої мети. Віка, я вже бачу тебе краще. Супер. Я думаю, що ми маємо прощатися, бо не бачу ніяких запитань в чаті. Єдине, мабуть, хочу запросити долучитися до наступних наших зустрічей, де ми будемо обговорювати програми по бізнесу, включаючи аналітику, діджитал-маркетинг, кого цікавить таке, і, звичайно, креативні програми в сфері шоу-бізнесу, в сфері кінематографії і так далі. От. Дуже, дуже дякую, що ви приєдналися до нас цього вечора. Я переходжу з вами, можливо, на індивідуальні консультації, дам більш інформації вже в телефоні чи також в Zoom, але індивідуально. Так що дякуємо всіх за сьогоднішній день. Лариса, я бачу, опять піднімає руку. Чи це помилково? Ну, не знаю, мабуть, помилково. Ну, да, може бути. Лариса, якщо у вас буде, якщо у вас дійсно є запитання, на екрані ви бачите номер телефону Вікторії, ви можете зізвонитися з нею і вже в зручному форматі, режимі, там, чи в мобільному, чи в телефонному, чи через WhatsApp, Viber, Telegram з нею поспілкуватися. Ще раз всім дякую за час. За участь, бережіть себе, безпечної вам ночі і сподіваюся до нових зустрічей, особливо в якості студентів CCTB, TISM або Travis Institute. Всім па! Пока-пока!